Сайт з відкритими даними міста презентувала фракція «Слуга народу» в Одеській міській раді. Відтепер кожен може дізнатись, чим володіє Одеса, хто саме та за яку ціну виконав ремонтні роботи в будинках та врешті-решт, на що витратили бюджетні кошти. У фракції «Слуга народу» кажуть, це сприятиме розвитку відкритого суспільства та економіки міста, а ще допоможе залучити інвесторів. Аналітичні дані по економіці, бюджету, розходуванню средств, аренді, собственності прозрачно. Для этого очень важно ту многочисленную информацию, которая сегодня есть, собрать и сделать доступной. Каждый из ремонтов обозначен значком для удобства пользования. Функции реализованы про возможность быстро найти свой адрес, просто введя его в строку, и в первую очередь возможность сообщить про ошибку.